Минуло три дні, минуло чотири, минуло й п'ять, а Зорбас не з'являвся. На шостий я отримав довгожданного листа ціле послання було воно написане на запашному рожевому папері і завершувалось малюнком серце наскрізь пробите стрілою. Я дбайливо зберіг його і ось наводжу тут з усіма розсіяними по ньому пишнотами істинно грецького стилю. Я причесав лише його зворушливу орфографію. Зорба стримав ручку, як тесло, натискав так сильно, що в багатьох місцях папір прорвався, а подекуди на ньому роями сиділи чорнильні плями. Дорогий хазяїне, пане капіталісте, найперше мені йдеться про те, щоб довідатись про благополучність вашого здоров'я. Далі поспішаю повідомити вам, що й ми, слава Богу, почуваємося чудово. До мене вже віддавна стало доходити, що я з'явився на світ не конем і не волом. Лише тварини живуть, щоб тільки їсти. Аби уникнути наведеного вище звинувачення, я день і ніч творю роботу, ризикую своїм хлібом заради самої ідеї, перевертаю прислів'я і кажу краще журавель у небі, ніж синиця в руці. Багато є патріотів, які нічого через свій патріотизм не втрачають. Я ж не патріот, але втрачаю на цьому. Багато хто вірив у рай і тримає на поготові віслюка, а я ж не маю віслюка, я вільний і не боюся пекла. Де мій віслюк здох би, і я не сподіваюся на рай, де мій віслюк розкошував би у стайні. Я не освічений, не знаю, що і як сказати. Але ти, хазяїне, розумієш мене. Багато хто боїться марноти, я ж її переміг. Багато хто розмірковує. Я ж не маю потреби розмірковувати. Я не радію добру і не нарікаю на зло. Коли б я дізнався, що греки взяли Константинополь, то для мене це було б так само, якби турки взяли Афіни. Коли з цієї моєї писанини тобі видасться, що я дійшов старечого віку, напиши мені про це я гасаю по крамницях Кастро, щоб купити сталевий канат для нашої канатної дороги, і сміюся. Чого смієшся, куме? питають мене. Але як їм пояснити? А сміюся я тому, що з доброго дива, саме в ту мить, коли простягаю руку попробувати, чи добрий канат мені спадає на думку. І що воно таке, людина, чому вона з'являється на світ і для чого? Я гадаю, ні для чого, адже все одно маєш ти жінку чи не маєш чесний ти чи підлий, бей чи чорнороб, різниця лише в тому, живий ти чи мертвий. Як забере мене бог або чорт, ну що тобі сказати, хазяїне, мені здається, що це однаково. Я здохну, стану смердючим трупом, загиджу світ, і тоді цей світ буде змушений закопати мене, аби не задихнутися. А тепер, до речі, запитаю тебе, хазяїне, про одну річ, якої боюся іншого не боюся нічого, і яка не дає мені спокою ні вдень, ні вночі. Мене страшить хазяїне старість будь вона проклята. Смерть то пусте, просто дмух, і згасла свічка. Але старість це великий сором. Я вважаю за дуже великий сором зізнатися, що вже постарів. Тож і викидаю всілякі коники, аби ніхто не розібрав, що я вже старий. Вистрибую, витанцьовую, нирки мені болять, а я знай танцюю. П'ю, голова макітриться, все навколо крутиться. А я тримаюся з усієї сили, мов би ні трохи не сп'янів. Упрію, стрибнув море, охолоду. Хочеться мені прокашлятись, Кахи-кахи, аби полегшало. Але я соромлюся. Заганяю кашель назад. Ну, от сам скажи, ти хоч коли чув, щоб я кашляв. І не тільки тоді, коли я на людях, а й тоді, коли сам. Мені соромно перед зорбасом, хазяїне. Хоч вір, хоч не вір. Таки ж соромно. Якось познайомився я на святій горі, ходив і туди, краще би ноги переламав з одним ченцем пастором Лаврендіосом з Хіоса. Цей бідолаха вірив, що в ньому сидить диявол, навіть ім'я йому дав, казав на ньому ходжа. Ходжа хоче їсти м'ясо у велику п'ятницю, бурмотів нещасний Лаврентіос, б'ючи головою об поріг церкви. Ходжа хоче спати з жінкою, ходжа хоче вбити Ігумена, ходжа ходжа, не я. І знай б'є лобом у камінь. Отак само і я, хазяїне, маю в собі диявола і називаю його Зорбасом. Той мій внутрішній Зорбас не хоче старіти, ніяк не хоче. Та він і не постарів то дракон, у нього чорне, як воронове крило волосся. Тридцять два зуба, і за вухом стирчить гвоздика. А зовнішній зорбас спасував бідолаха, волосся в нього посивіло, увесь він згас, зморщився, зуби в нього повипадали, вушиська позаростали сивим, ніби у віслюка старечим волосом. Що мені робити, хазяїне, допоки два зорбаси змагатимуться один з одним, і котрий урешті переможе. Якщо я скоро здохну, то це на добре, тоді ще є надія, а якщо житиму довго, тоді пропав. Пропав я хазяїне, настане день, коли я зроблюся посміховиськом, утрачу свою свободу. Примусить мене невістка й донька, нянчити якогось Яке якесь чудовисько, їхнє дитя, щоб воно не опеклося, не впало, не закалялося, а як закаляється, то бери його тьху і чисть. Такі ж муки чекають і на тебе, хазяїне, і хоч ти молодий, та все одно пильнуй. А тому слухай, що я тобі скажу: ставай на той шлях, яким іду я. Іншого рятунку немає. Давай лазити по горах, добувати вугілля, мідь, залізо, магнезію, і щоб мати великий зиск, щоб нас боялися родичі, щоб друзі лизали нам ноги, щоб господарі скидали перед нами капелюха. Якщо нам не пощастить цього досягти, то краще смерть хазяїне, хоча б від вовка чи ведмедя, чи від будь якого іншого звіра, який тільки запопаде нас, та й на здоров'я йому. На те ж і пустив Господь звірів у світ. Їсти усіляких отаких, як ми з тобою, аби вони не ставали посміховиськом. Тут Зорбас намалював кількома кольоровими олівцями високого кістлявого чоловіка. Він біг під зеленими деревами, а за ним гналися сім червоних вовків. Під малюнком грубими літерами було написано Зорбас і сім смертних гріхів. Далі він писав Гадаю, ти зрозумієш із мого листа, яка я нещасна людина. Лише тоді, коли розмовляю з тобою, я маю бодай слабку надію перепочити від того, що гнітить мою душу. Бо й ти, шановний, такий самий, як я, але ти цього не знаєш. Ти теж носиш у собі диявола, тільки ще не знаєш, як його звати. А через те, що не знаєш, як його звати, то злостишся, мало не луснеш охреста його, хазяїне, і тобі полегшає. Ну, тепер ти знаєш, який я, нещасний, вся моя кмітливість, а я це бачу ясно, лише глупота і нічого більше. Однак бувають особливі хвилини, часом цілі дні, коли мене переповнюють думки великої людини, і якби я міг здійснити все те, чого домагається внутрішній Зорбас, я подивував би світ. Оскільки я не маю угоди з життям про його тривалість, то відпускаю гальма, як тільки опиняюся на крутому узвозі. Життя кожної людини це залізнична колія з підйомами і спусками, і всяк розумний їде нею розважливо, а я, і в цьому моя перевага, хазяїне, вже давно відкинув геть здоровий глузд, бо й не боюся карамболів. Зробити карамболь у нас робітників означає полетіти під укіс, де я провалився, якщо зважаю на ті всі карамболі, які роблю. Я день і ніч ганяю щодуху, задовольняю свої бажання. І хай вріжуся куди, хай розличуся на друзки. Що мені втрачати? Нема чого. Хіба, коли б я ганяв розважливо, то ніщо б не врізався, врізався б, а тому більше жару. Ось ти смієшся з мене, та я все одно пишу тобі оці свої нісенітниці. або, якщо хочеш, думки чи слабинки. Тільки ж, їй богу, я не бачу ніякої різниці між цими трьома речами. Я пишу, а ти собі смійся, коли тобі не набридло. І я сміюся від того, що ти смієшся, тимто сміх на цьому світі і не має кінця. Кожен має якесь дивацтво, але найбільше диватство, я думаю, це не мати ніякого диватства. Отже, тут, у кастро, я вивчаю своє диватство і описую тобі все детально, бо хочу, аби ти мені щось порадив. Ти ще молодий, хазяїне, це правда, але ж ти начитався старечої мудрості і вже трохи даруй мені постарів, тож я й чекаю твоєї ради. Так ось я думаю, що кожна людина видає свій особливий запах, ми його не відрізняємо від інших, бо запахи перемішуються, і ми не знаємо, де твій, а де мій. Чуємо тільки, що в повітрі стоїть якийсь сморід, що його називають людським духом. Дехто вдихає його як парфуми. Мене ж від нього тягне блювати. Ну, та хай собі, це вже інша пісня. Я хотів, ох, мало знову не відпустив гальма. Я хотів сказати, що ці безстидні жінки мають тонкий нюх, просто таки собачий, і відразу чують, хто з чоловіків аж тремтить за ними, а хто ними гидує. Тому, хоч би до якого міста я подався, що навіть і досі, дарма що я старий, і пика у мене потворна, і одягнений неохайно, все одно зо дві, зо три жінки завжди теліпаються за мною. Взяли, бач, слід мій, суки гончі, побережи їх і помилуй, господи. Так ось, першого дня, коли я дістався живий і цілий до кастро, був уже вечір, смеркалося. Я відразу кинувся по крамницях, але кругом було вже зачинено, то я й подався в заїзд, нагодував мула і сам повечеряв, умився, закурив і вийшов прогулятися. У місті нікого знайомого, жодна душа мене не знає одне слово, воля вільна. Можна було свистіти на вулиці, реготати, розмовляти самому з собою. Я купив насіння і, лузаючи та спльовуючи лузгу, почав никати вулицями. Засвітилися ліхтарі, чоловіки попивали узо, панни розходилися по домівках, у повітрі пахло пудрою, запашним милом і шашликами. Гей, зорбасе, кажу собі, скільки тобі ще жити, скільки ще твого носа лоскотатимуть запахи. Вже недовго, бідолахо, нюхатимеш повітря, тож дихни на повні груди. Дихаю я собі на повні груди, походжаю туди й сюди великим майданом. Ти його знаєш. Коли це раптом чую співи, танці, бубни, а мане, нашорошив я вуха та мерщі на гамір, аж воно кав'ярня саме те, що мені треба. Заходжу, сідаю до столика який найближче. Чого мені соромитися? Я ж казав жодна душа мене не знає, воля. На естраді вибрикує якась кобилиця, та я на неї не звертаю уваги, замовляю пляшку пива. Коли це гоп, підсідає до мене така собі маленька, гарненька чорнявка, Тиньку на ній, мов кельмою наляпано. Можна, дідуню? запитує мене і усміхається. Я скипів, так і вхопив би її за горло, за яблучко, цуценя нікчемне, але стримався, бо жалію жіночий рід. Гукнув гарсона два шампанських кажу. Даруй мені хазяїне, потратив я твої гроші, але дуже сильно я образився. Треба було не соромитися, щоб і тобі, хазяїне, не стало соромно. Треба було поставити ту жовтороту перед нами на коліна. Треба було. І ти б мене не залишив. Я ж тебе добре знаю, отакого От беззахисного, такий важкий час. А тому два шампанських гарсони. Прибуло шампанське, я замовив і солодощі, потім наказав подати ще шампанського. Проходив квіткар з Ясмином, то я купив у нього весь кошик і висипав їй під ноги. Пили ми, пили, але клянусь тобі, хазяїне, я до неї і пальцем не торкнувся. Я своє діло знаю. Коли був молодим, то перше, що робив, це доторкався. Тепер же, коли постарів, то перше, що роблю, це викладаю гроші. Бути галантним, розкидатися грішми жінки божеволюють від таких манер. Божеволюють стерве, хоч ти й горбун, і старий, і трухлявий, і бертольдо, і навіть безбородий. Усе забувають. Нічого не бачать негідниці, тільки руку, що сіє грішме. Отож викладаю я грошенята хай тобі добре ведеться, і хай тобі Господь поверне їх сторицею, хазяїне. Викладаю я, а те дівчисько вже й відірватися від мене не може. Присувається потихеньку, тулиться своїм колінцем до моїх костомах. Але я кремінь, хоч усередині у мене все аж плавиться від жару. Жінки, аби ти знав, якщо й тобі таке випаде, просто казяться, коли чують, що ти всередині гориш, а рукою і поворухнути не хочеш. Ну, та не буду тобі довго розводитися. Настала північ, перевалило і за північ, погасли одна по одній лампи. Кафе шантан зачинилося. Дістав я паку тисячних купюр, розплатився, дав добрі чайові гарсонові. Мала прилипла до мене. Як тебе звати? запитую млосним голосом. «Дідуньо», – відповідаю угідливо. А та безсоромниця, як ущепне мене? Ходімо, каже та й підморхує. Я взяв її за руку і потиснув натяком. Ходімо, моя маленьке, відповідаю, а голос у мене чомусь хрипкий. А далі сам розумієш, ми ніби очманіли, а потім поснули. Коли я прокинувся, був уже полудень. Розглядаюся, і що я бачу? Невеличка кімнатка. Чистенька, як вилизана. крісла, умивальник, мило, пляшки, пляшечки, люстра, люстерка, по стінах розвішані строкаті спідниці, безліч фотокарток, матроси, офіцери, капітани, жандарми, танцівниці, жінки одягнені лише в пантофлі. А біля мене на ліжку теплий, духмяний, розпатланий жіночий рід. Е, Зорбасе, шепочу я собі і заплющую очі, ти живцем потрапив до раю. Тут чудово, тож звідси ні кроку. У кожної людини, я це вже казав тобі раніше, хазяїне, свій рай у твоєї милості рай наповнений книжками та бутлями чорнила, а в іншого він наповнений бочками вина, узо чи коньяку, ще в іншого купами англійських лір. Мій же рай ось який маленька запашна кімнатка із строкатими спідницями та духмяним милом, і двоспальне ліжко на пружинах, а поряд зі мною жіночий рід. Гріх, у якому ти зізнався, уже не гріх. Я цілий день і носа не висовував на двір. Куди мені йти? Чого? Яка дурниця? Мені і тут було добре. Я замовив у найкращій корчмі тацю з їжею. Все те, що додає сили чорну ікру, бризолі, рибу, різні фрукти, тістечка, і ми знову, мов очманіли. Потім знову поснули. Прокинулися аж під вечір. Одяглися, я взяв її під руку. І ми пішли в кафе Шантан, де вона працювала. Щоб я тобі довго не розводився і не морочив голову, хазяїне, ця програма триває і досі. Але ти не переживай я дбаю і про наші справи. Час від часу обходжу крамниці, прицінююсь, куплю канат, куплю все потрібне, будь спокійний. Ну що там, день раніше, день чи тиждень пізніше. Кішка кажуть, коли поспішає, то сліпих котят приводить. Отож не поспішай. Для твого ж добра я чекаю, коли прозріють мої очі і проясниться в голові, щоб нас не взяли на кпини. Канат має бути міцний, вищої якості, бо інакше ми пропали, а тому наберися терпіння і покладайся на мене. І не треба турбуватися за мою пику пригоди молодять мене. За кілька днів я став двадцятирічним хлопцем і так подущав, що в мене, мабуть, виростуть нові зуби. Пам'ятаєш, у мене боліли нирки. Тепер я здоровий, щоранку дивлюся в дзеркало, і дивуюся, чому моє волосся ще не чорне, як воронове крило. Але навіщо скажеш ти, я оце все тобі пишу. То знай, ти для мене ніби духівник, і я не соромлюся висповідати тобі всі свої гріхи. А знаєш чому? Мені так здається, що тобі байдуже роблю я добро чи зло ти теж, як Господь, тримаєш мокру губку і стираєш усе і добре, і зле. Тому я й маю сміливість усе це тобі розповідати. Отож слухай далі. Я геть розгубився, ще трохи і зовсім зсонувся з лузду Прошу тебе, як тільки одержиш цього мого листа, візьми ручку і напиши відповідь а поки вона дійде, я сидітиму, мов на голках. Мені здається, що вже багато років тому мене викреслено з божої книги, ба навіть із дияволової. Лише в твоїй книзі я записаний, тож, виходить, мені нема до кого звернутися, крім твоєї милості. А тому дай відповідь ось послухай, що скоїлося. Учора тут, під кастро був храм, піс його знає якого святого. Лола, я ж таки забув її відрекомендувати тобі, Лолою її звати, каже мені Дідуню, дідуню, я хочу піти на храм. Вона мене і досі називає дідуньом, але ніжно. Ходи, кажу їй, ходи, бабуню моя. Але я хочу, щоб ти пішов зі мною? Я не піду. Мені там буде нудно. Ходи сама. Е, тоді я не піду. У мене аж очі на лоба полізли. Не підеш? Чому не хочеш? Якщо ти підеш, то хочу. Якщо не йдеш, то не хочу. Але чому? Хіба ж ти не вільна людина? Ні, не вільна. Не хочеш бути вільною чи як? Не хочу. Ну, що тобі сказати, хазяїне? Я мало не луснув від злості. Кричу їй Ти не хочеш бути вільною? Ні, не хочу, не хочу, не хочу. Хазяїне, я пишу тобі з злоланої кімнати, на лоленому папері. Зверни увагу, дуже прошу тебе. Я вважаю, що людиною є той, хто прагне бути вільним. Жінка не хоче бути вільною. То чи є жінка людиною? Прошу тебе. Дай відповідь негайно. Дружньо цілую тебе. Я Алексіс Зорбас. Прочитавши Зорбасового листа, я довго сидів, не знаючи, як бути сердитися, сміятися чи захоплюватися цією первісною людиною, яка, пробившись крізь заскорузлу кору життя, розважливість, доброзвичайність, совісність, дійшла до його суті. Зорбасові бракує маленьких, таких вигідних доброчесностей, у ньому залишилася тільки незручна, непристосована, небезпечна чеснота. Що безперестанно штовхає його до крайньої межі, до прірви. Цей неосвічений робітник, який, пишучи, ламає пера від буйного нетерпіння, переймається, наче первісні люди, що тільки но виборсалися з мап'ячого стану, або наче великі мислителі фундаментальними проблемами життя, і переживає їх як безпосередні невідкладні потреби, немов дитя він теж бачить усе, ніби вперше. І раз у раз дивується та розпитує і все йому здається дивом. І щоранку, розплющивши очі і озрівши дерева, море, каміння, птахів, він аж рота роззявляє від подиву Що це за диво. кричить. Що це таке? Дерево, море, камінь, птах. Пригадую, одного дня, ідучи до села, ми зустріли дідка, який їхав верхи на мулі. Зорбас вирячив свої круглі очі і утупився в мула. І, мабуть, його погляд так палахкотів, був такий пронизливий, що селянин перелякано крикнув Ради бога, куме, не зуроч мені худобину. І перехрестився. Коли він поїхав, я запитав у Зорбаса Що ти зробив старому, чого він так кричав? Я? Нічого я йому не зробив, подивився на мула. А хіба він тебе не вражає? Що саме? Ну, що на світі є мули? А то ще іншого разу, коли я лежав на березі і читав, Зорбас підійшов, сів навпроти мене по турецькому, поклав на коліна Сандур і почав грати. Я підвів очі, глянув на нього. Зорбасове обличчя поволі змінювалося. На ньому проступала якась дика радість, якесь незвичайне піднесення. Він витяг довгу, зморшкувату шею і заспівав македонські мелодії, клевські пісні. Дикі звуки, людське горло набувало свого прадавнього призначення, коли крик був найвищим синтезом, який сконденсовував у собі все те, що ми сьогодні називаємо музикою, поезією і почуттям. Ах, вах! Вирвалося з надр зорбасового нутра, і вся ота тоненька кірка, яку ми називаємо цивілізацією, тріскалася, і з під неї вирвався безсмертний звір, волохатий Бог, страшна горила. Вугілля, збитки, прибутки, бубуліни все щезло. Крик змітав усе, ми вже ні в чому не мали потреби. Завмерлі на пустельному крицькому узбережжі, ми затаїли в наших грудях всю гіркоту і радість життя. Гіркота і радість уже не існували. Сонце заходило, насувалася ніч, танцювала велика ведмедиця навколо непорушної осі неба. Сходив місяць і злякано дивився, як дві маленькі комахи безстрашно співають на піску. Ех, людина це звір, сказав раптом Зорпас, збуджений довгим співом. Закинь свої книжки. Як тобі не соромно. Людина звір, а звірі не читають. Трохи помовчавши, він засміявся. Знаєш, як Бог створив людину? Знаєш, які найперші слова сказав богові цей звір? Ні. Звідки б мені знати? Я там не був. Зате я був. вигукнув Зорбас, і очі його спалахнули. Тоді розказуй. І почав Зорбас жартівливо патетичним тоном плести міф про створення людини. Так от, слухай, хазяїне, одного ранку Бог устав не тої ноги. Ну Но що я за бог, коли я не маю людей, які б співали мені хвалу і проклинали мене. Воно б і час минав веселіше набридло мені жити самому, як сич, тьху. Поплював Бог у долоні, засукав рукави, надів окуляри, потім узяв пригорщу глини, поплював на неї, розмочив, гарненько вимісив і зліпив чоловічка, тоді поставив на сонце. Через сім днів підняв його сухий. Подивився на нього Бог, засміявся. Чорти мене вхопили. каже. Це ж свиня, яка стала на задні ноги. Що хотів, а що вийшло? Ну, та коли вже так влип, то хай буде. Ухопив він чоловічка за карк, дав йому копняка підзад. Ану ж, мотай звідси, плоди поросяток, земля твоя, вперед. Раз, два, марш. Але ж, любий мій, той чоловічок не був свинею. На голові капелюх, на плечі накинуто пальто, штани із стрілкою, черевики з червоними китицями, а за поясом, певно, диявол запхав, наточений кинджал із написом Я тебе прикінчу. То була людина. Бог простяг їй руку для поцілунку. А людина підкрутила вуса і каже Ану, старий, відступися, дай пройти. Зорба спримовк, побачивши, що я аж корчуся зі сміху. Не смійся, насупився він. Так і було. Але звідки ти знаєш? Так було, кажу тобі, якби я був Адамом, то зробив би так само. Я ще тримав запашного Зорбасового листа з намальованим серцем, яке пронизила стріла, і заново переживав усі ті дні, що провів разом з ним дні, наповнені людською суттю. Час, відколи я пізнав Зорбаса, набув нового присмаку. Це вже була і не математична одноманітна послідовність подій, і не моє внутрішнє, нерозв'язне філософське питання. Це був теплий, тонко просіяний пісок. І я відчував, як ніжно і лоскітливо сиплеться він між моїми пальцями. Аби ти був здоровий, Зорбасе, шепотів я, ти дав плоть, жадану теплу плоть моїм абстракціям, які тремтіли в мені від холоду. Коли тебе немає, я знову починаю мерзнути. Я взяв папір, покликав одного робітника і відправив термінову телеграму Приїжджай негайно. Субота. Вечірня пора, перше березня. Я сидів, обіпершись спиною на скелю біля самого моря. Я писав Сьогодні я побачив першу ластівку, мені стало радісно. Буддене закляття звільна виливалося на папір. Боротьба з ним стала легшою. Я не поспішав і був певен, що позбудуся моїх мук. Аж раптом чую кроки поріні. Підводжу голову, бачу, вздовж берега мчить, мов прикрашений прапорами фрегат, розпашіла, задихана стара наша сирена. Вигляд у неї був стурбований. Маєш лист? гукнула вона тривожно. Маю, розсміявся я і підвівся, щоб привітатися з нею. Безліч вітань передає тобі, пише, що згадує тебе і вдень, і вночі, не може ні їсти, ні пити, не може спати, не витримує розлуки з тобою. Більше нічого не пише. Мені стало жаль її. Я дістав з кишені листа і вдав, ніби читаю. Стара сирена розкрила беззубого рота, примружила очі і заслухалась, важко дихаючи. Я вдавав, що читаю, затинався, придивлявся, мов би не розбирав почерку. Сьогодні заскочив я хазяїне в одну корчму пообідати дуже зголоднів, аж раптом дивлюсь заходить дівчина така гарна, справжня тобі русалка. Але ж Боже мій, як вона схожа на мою бубуліну! І одразу з моїх очей бризнули сльози. Горло перехопило і не проковтнути їжу. Устав я, розплатився і пішов. Від кохання в мене так потьмарився розум хазяїна, що я, хто лише в ряди годи згадує святих, побіг до церкви святого Мінаса і поставив йому велику свічку. Святий Мінасе помолився. Зроби так, щоб я отримав добрі вісті від мого коханого Янгола. Зроби так, щоб наші крила з'єдналися якнайшвидше. «Хі-хі-хі», — засміялася мадам Ортанс і зашарілась. Чому пані сміється? запитав я, урвавши читання, щоб звести дух і подумки сплести брехню далі. Чому пані сміється? Ось мене аж плач бере. Якби ти знав, якби ти знав, крізь сміх витушила вона. Що? Крила, каже безбожник, так він називає ноги, коли ми залишаємось самі. Зробе так, каже, щоб наші крила з'єднались. Але ж, люба пані, послухайте далі тут просто голова йде опертом. Я перегорнув сторінку і знову вдавав, що читаю. А оце сьогодні проходив повз перукарню, аж раптом перукар вихлюпнув на двір та з мильної води, і на вулиці так гарно запахло. Я знову згадав мою бабуліну, і в мене з очей покотилися сльози. Я більше не можу, хазяїне, бути далеко від неї. Я з божеволію. подумати тільки я вже докотився до того, що став віршомазом. Позавчора, коли мені не спалося, я взяв і змайстрував пісеньку. Прошу тебе, прочитай їй, нехай вона побачить, як я страждаю. От без неї зустрітися у проході тісному, та вже й не розминутися, не лишитись самому. То хоч би я й був порубаний, ще й посічений поспіль, мої кості котилися б до коханої постіль. Мадам Ортанс мріливо примружила очі і схвильовано слухала. Навіть стрічку з зняла і, мовчки, усміхаючись, м'яла її, давши волю своїм зморшкам. Відчувалося, що думки її радісні і щасливі, летять далеко далеко у безкрає море. Березень свіжа трава. Червоні, жовті, сині квіточки, чисті води, а на них ячали, паруючись, зграї білих і чорних лебедів. білі то самки, чорні самці, з пурпуровими напіврозкритими дзьобами, плескучі зелені мурени випливали на поверхню і спліталися з великими голубими зміями. Мадам Ортанс була знову чотирнадцятирічною. Вона танцювала на східних килимах в Александрії, Байруті, Смірні Константинополі, а потім на блискучому корабельному паркеті біля кріта. Але в голові все переплуталося вона нічого не могла пригадати як слід усе їй здавалося однаковим груди її стирчали, береги шуміли, і раптом, коли вона затанцювала, море вкрили кораблі з золотими носами. З барвистими наметами на кормі, з шовковими прапорами, з кораблів сходили паші з золотими стоячими китицями на фесках, старі беї-залицяльники з дорогими дарунками в руках, і їхні безвусі жалібні синочки, сходили флотоводці у блискучих трикутних капелюхах, і морячки з білосніжними комірами у широких штанях, що тріпотіли на вітрі, сходили молоді крітяни в голубих сукняних шароварах. Жовтих чоботях з чорними хустками на головах сходив позаду всіх із орбас, височенний, виснажений коханням, з великою обручкою на пальці, і вінком з квітів лимона на сивому волоссі. Сходили з кораблів усі чоловіки, яких вона знала в своєму багатоликому житті. Жодного не бракувало, навіть того старого човняра, горбуна беззубого, який катав її одного разу на Константинопольських водах. Аж поки смерклося, і вони згубилися в темряві. Усі, всі сходили, а позаду них безнастанно парувалися морени змії лебеді. Сходили чоловіки і злягалися з нею, всі великим клубком, як розпалені коханням змії на провесні, що сплітаються в снігу всі разом і сичать між камінням. А всередині того клубка сичала мадам Ортанс, гола, білосніжна. Зрошена потом, з напіврозкритими вустами, з гострими зубками, непорушна, ненаситна, з тугими випнутими персами. 14-річна, 30-річна, 40-річна, 60-річна. Ніщо не загубилося, і жоден коханець не помер. На її зів'ялих грудях тепер усі воскресали у всеозброєнні. Мадам Ортанс була немов би високим трищогливим фрегатом, і всі її коханці, ось уже 45 років, як вона працює, дерлися на нього і в трюми, і на борти, і по такелажу. А він плив тисячі разів продірявлений, тисячі разів конопачений, прямуючи до далекого омріяного порту, до шлюбу. А прибрав тисячі облич турецьких, французьких, вірменських, арабських, грецьких і, обіймаючи мадам Ортанс, обіймав усю цю священну недосяжну процесію. До старої сирени раптом дійшло, що я перестав читати. Її видіння в мент пропало. Вона підвела обважнілі повіки і розчаровано прошепотіла, жадібно облизуючи губи. Більше нічого не пише. А чого піща хотіла мадам Ортанс? Хіба вона не бачить увесь лист про неї одну? Ось подивись аж чотири аркуші. Тут ще й серце є, ось у куточку. Зорба скаже, що сам його намалював своєю рукою. Поглянь, воно наскрізь пробите стрілою, тобто коханням. А внизу глянь, двоє голубів цілуються, а на їхніх крилах малесенькими, такими, що ледво видно, літерами написано два імені червоним чорнилом. Вони переплітаються. Орданс Зорбас, ніяких голубів і ніяких літер там не було, але очі нашої старої сирени мрійливо затуманились, і вона бачила те, чого жадала. Більше нічого? знову запитала вона невдоволено. Все це були гарні святі речі крила, запашне перукарське мило, голуби, але ж це тільки красиві слова, вітер, а практичний розум, розум жінки прагнув чогось іншого. Відчутнішого, певнішого. Скільки разів за своє життя вона чула ці високопарні слова. А що з того? По стількох роках трудів залишалася самотньою на роздоріжжі. Більше нічого. знову прошепотіла вона докірливо. Більше нічого? Вона дивилася мені в очі, як зацькована сарна. Я пожалів її. Пиши дещо інше, дуже дуже важливе, мадам Орданс. Тому я залишив його на кінець ж, давай глянемо, мовила вона знесилено. Пише, що як тільки повернеться, то впаде тобі в ноги і проситиме тебе, проситиме зі сльозами на очах, щоб ти пішла з ним під вінець, він більше не може витримати. Каже, хоче зробити тебе своєю дружиною, щоб ви вже ніколи більше не розлучалися. І тоді по її кислому виду покотилися сльози. Ось вона велика радість. Ось він, порт, ось вона, мука всього її життя. Знайти нарешті спокій, лягти в чесне ліжко. Досить уже. Вона витерла сльози і сказала з благородною зверхністю Добре, я згодна, але напиши йому, будь ласка, що тут у селі не купити фати, нехай привезе з кастро, хай привезе і дві білих свічки з рожевими стрічками, і цукерок, які там є, з медалем. І хай візьме мені білий весільний наряд, шовкові шкарпетки та шовкові понтовлі. Прости радла ми маємо, напиши йому, нехай не бере, і ліжко маємо. Мадам уже порядкувала, уже давала доручення своєму чоловікові, від неї враз війнуло гідністю одруженої жінки. Я б хотіла дещо тобі запропонувати, щось серйозне, сказала вона і затнулася схвильована. «Каже, мадам Ортанс, я до твоїх послуг. Ти нам дуже подобаєшся, і мені і запасу, ти щедрий, не соромиш нас. Будеш нашим кумом. Я здрягнувся в нас у батьківському домі була колись служниця, баба Діамандо, років за шістдесят, стара діва, напівбожевільна через свою цноту, нервова, зморшкувата, як родзинки, пласкогруда і вусата. Вона закохалася у Міцоса, сина бакалійника з нашого кварталу, брудного, годованого, голобородого селюка. Коли ти мене візьмеш, запитувала вона його щонеділі. Візьми мене, як ти можеш витримувати, я вже не можу. Я не можу, відповідав хитрий синок бакалійника. Він лестив їй, щоб мати її за постійного покупця. Я теж не витримую, люба моя діаманто, але почекай ще трохи почекай, поки у мене з'явиться борода. Так минали роки, а баба діаманто чекала. Нерви її заспокоювалися. Головні болі слабшали. На гірко стиснутих нецілованих вустах почав з'являтися усміх, і одяг вона стала брати краще, і тарілок менше била, і страва в неї вже не підгорала. Будеш нашим кумом? запитала вона в мене тайкома одного вечора. Буду, діамандо, відповів я, а до горла мені підступив гіркий клубок. Це кумівство завдало мені великих мук, і саме тому, слухаючи тепер мадам Ортанс, я здригнувся, буду, сказав я. Це честь для мене, мадам Ортанс». Тоді називай мене Комою, коли мене одинці, попросила вона і усміхнулася з гідністю. Потім підвелася, розправила буклі, що звисали з її капелюшка, облизала губи і додала Добраніч, куме, добраніч, а йому щасливого повернення. Я дивився, як мадам віддаляється перевальцем, вигинаючи по-дівочому грайливо старечу талію, як підстрибує від радості, залишаючи своїми старими кривостоптаними чобітками вузенькі глибокі сліди в піску. Не встигла вона проминути мис, як над берегом здійнялися несамовиті крики й голосіння. Підхопившись, я побіг туди. Попереду на другому мисі голосили жінки. Я видерся на скелю, роззирнувся. Із села викутився гурт чоловіків та жінок і помчав до мису. Услід їм валували собаки. Зотри вершники обігнали гурт, здійнявши хмару куряви. Якесь нещастя, подумав я, кидаючись униз до мису. Гамір чувся дедалі голосніше. Сонце заходило, в небі непорушно зависло кілька весняних рожевих хмаринок. Смоква хазяйської доньки вкрилася свіжим зеленим листям. Несподівано переді мною виринула мадам Ортанс. Вона бігла назад, розпадлена і задихана. Один її чобіток злетів з ноги. Мадам тримала його в руці, плачучи на бігу. Куме, куме. крикнула вона і упала на мене. Я підтримав її і запитав, чому ти плачеш, кумо? І допоміг їй надіти чобіток. Я боюся, боюся. Чого? Смерті. Вона відчула в повітрі подих смерті і злякалася. Я взяв її під руку, м'яку і в'ялу, але старече тіло опиралося і дрижало. Не хоче, не хоче, скиглила вона. Бідолашна боялася підступитися до того місця, куди завітала смерть, щоб Костомаха не побачила її і не запам'ятала. Як і всі старі, наша нещасна сирена ладна була сховатися в зеленій траві і позеленіти, сховатися в землі і стати землистою, аби тільки костомаха не розпізнала її. Вона дошкандибала до оливи, розгорнула своє латане пальтечко. Укрий мене, куме, сказала вона, укрий, іди собі. Тобі холодно, холодно, укрий мене. Я укрив її якомога дбайливіше, щоб вона не виділялася на землі, і пішов. Мис уже був недалеко, і тепер ясно чулося голосіння. Назустріч мені біг мімітос. Що там таке, мімітосе? крикнув я. Утопився, утопився. Крикнув він на бігу. Хто? Маврандонісів Павліс. Чому? Вдова. Голос його потонув у лементі, а те слово зависло в повітрі і виповнило вечірній присмерк образом вогнисто небезпечного тіла вдови. Я вже дістався до скель, на яких згромадились усі селяни. Чоловіки стояли мовчки з непокритими головами. Жінки, спустивши хустки на плечі, рвали на собі волосся і лементували. А на рівні лежало роздуте, посиніле тіло. Старий маврантоніс непорушно стояв над ним, не відриваючи від нього погляду. Правою рукою він спирався на палицю, налігши на нею всією своєю вагою, а лівою стискав гостру сиву бороду. Будь вона проклята. розлігся раптом пронизливий крик. Бог їй цього не простить. Одна з жінок підхопилася з землі і укнула. Та що це таке? Невже в селі немає жодного чоловіка, котрий би зарізав її, як вівцю, тьху на вас. І вона плюнула у бік чоловіків, що стояли мовчки. Озвався лише Кондоманьольяс, хазяїн кав'ярні. «Ти не стидай, Делікатерино!» – крикнув він, не стидай нас. Є в селі справжні чоловіки, ти ще побачиш. Я не витримав. Як вам не соромно люди, хіба вдова винна? Так йому народу написано побійтесь бога. Але ніхто не відповів. Велетенський на зріст Манолакс, двоюрідний брат потопельника, підійшов до трупа, нахилився, підхопив його на руки і пішов до села. Жінки плакали і рвали на собі волосся, а як побачили, що труп забирають, усі разом ринули до нього вчепитись не дати, але старий Маврандоніс палицею загородив їм шлях і став попереду них. Жінки лементуючи, рушили за ним. Чоловіки мовчки пішли слідом. Незабаром вони зникли у присмерку знову стало чутно тихе дихання моря. Я оглянувся довкола, ніде нікого. Пора вертатися, подумав я, і цей день, слава Богу, приніс достатньо гіркоти. Понуро йдучи стежкою, я розглядів у напівтемряві дядька Анагностеса. Він і досі стояв на камені, спершись під боріттям на довгу палицю і дивився в море. Я гукнув його, але він не почув. А коли я підійшов ближче, кивнув головою і пробурмотів Проклятий світ. Шкода молодості. Але ж не міг бідолаха витримати муки. Кинувся в море. Врятувався. Врятувався, врятувався, синку, врятувався. Ну як йому було жити? Якби він одружився з удовою, то скоро почалися б сварки, а може, й поголос пішов би, бо її ж не вдержиш. Вона, як так, кобила і рже ледве забачить чоловіка. А якщо б він із нею не одружився, то однаково страждав би все життя, бо думав би, що втратив якусь даровизну чи в камінь головою, чи каменем у голову. Не кажи такого, дядьку той жити не треба. Е, не бійся хто це чує? А як і чує, то хіба вірить? От, скажімо я, чи була на світі людина щасливіша за мене? Я мав ниви, виноградники, оливкові сади, двоповерховий дім, хазяїном був, і дружина попалася мені добра, слухняна родила тільки хлопців, ніколи очей не підводила, щоб глянути мені просто в обличчя. І діти вдалися добрі, нема мені на що нарікати. А все одно, якби народився заново, то теж прив'язав би камінь до шиї, як Павліс, і стрибнув би море. Життя важке, що й казати. Хоч би і найщасливіше, все одно важке, будь воно прокляте. Але чого тобі бракує, дядько Анагностесе, чому так тяжко зітхаєш? Нічого мені не бракує, кажу ж тобі, от і спробуй тепер, чоловіче добрий, зрозуміти людське серце. Старий помовчав якусь хвилину, дивлячись на море, що вже ледво виднілося в темряві. Ех, добре ти зробив, Павлісе. вигукнув він і потряс палицею. Нехай жінки голосять, на те вони й жінки, в них розум, куцей. А ти врятувався, і це знає Господь. А тому, бачиш, не скажи слова. Дядько Анагностес кинув погляд на небо, потім на гори, що вже тонули в темряві, і мовив «споночило». я пішов. Але він ще постояв у ваганні, би шкодував за тим, що злетіло з його вуст. То була ніби якась велика таємниця, і тепер він силкувався повернути її назад. Поклавши висохлу руку мені на плече, він сказав, усміхаючись Ти ще молодий, не слухай старих. Якби світ слухав старих, то вже давно присвалився, а трапиться тобі на дорозі якась удова, бери курс прямо на неї. Одружись, народи дітей, не бійся. Прикрощі вони для мужніх. Я попхався до нашого узбережжя, розпалив вогонь і приготував чай на вечерю. Прийшов утомлений, голодний, і ось тепер, перепочивши й повечерявши, відчув якесь нелюдське, тваринне, предковічне блаженство. Раптом у віконці з'явилося довгасте пришелепкувате обличчя мімітоса. Він подивився, як я їм, скулячись біля вогню, і хитро усміхнувся Чого тобі, мімітосе? Я приніс тобі пане вітання від удови. Кошик помаранчів, це останні, — казала з її саду. До ви, — схвильовано вигукнув я. Чого це вона мені їх послала? За добре слово каже, що ти увечері замовив за неї перед селянами. Яке ще добре слово? А хіба я знаю, так вона мені сказала, так і я тобі переказую. Він різко висипав помаранчі на моє ліжко, і вся халабуда наповнилася пахощами. Я щиро вдячний, скажи їй за подарунок, і нехай має розум, нехай має розум, хай і носа не показує в село, чуєш? Хай сидить удома, поки мене якийсь час, поки трохи забудеться лихо. Зрозумів Мімітосе?» Більше нічого, пане, більше нічого. Ходи здоровий. Мімітос прискалив око. Більше нічого. Ходи вже. Він пішов. Я з'їв соковиту, солодку, як мед помаранчу. Потім ліг і провалився в сон. І всю ніч прогулювався помаранчевим садом. Віяв теплий вітер, бив у мої відкриті груди, І дихалося мені легко, а за вухом у мене стирчала волошка. Двадцятирічним сільським хлопцем походжав я помаранчевим садом, свистів і чекав. Кого чекав, не знаю. Але серце моє аж заходилось радістю. Я крутив вуса і слухав цілу ніч, як за апельсиновим садом, немов жінка, зітхає море.